Час змін і тривог, коридор затемнень, переверене життя, п'яти знаків зодіаку. Рішення у ці дні можуть змінити ваше життя. Такі жахаючі заголовки, я певна, ви бачите вже протягом кількох тижнів. Треба готуватися, кажуть астрологи, а все тому, що пройтися так званим коридором затемнень цьогоріч доведеться двічі. То що ж це таке і чому ми усі, незалежно від знаку зодіаку, туди йдемо? За які справи хапатися терміново, а що можна відкласти на потім? Ну, ми розбиратися. Спершу дати. Перше місячне затемнення відбудеться уже 25 березня, тобто сьогодні. Воно, власне, і відкриє двері у той самий коридор. А затемняються одночасно і сонце, і місяць. Як так стається, можна спитати в астрофізиків. То чого ж робити у такий період не варто? Ухвалювати важливі рішення, міняти місце проживання, одружуватись чи розлучатись, міняти місце роботи, вкладати кудись гроші або купувати щось дороге. Загалом – ризикувати. Ну і конфліктувати теж не бажано, бо знову ж таки ризикуєте залишитися аб'юзером для усього свого оточення, ще й назавжди. А як зробити прогулянку коридором затемнень максимально корисною і не загубити у цій темряві найважливіше – себе? Астрологічні спеціалісти наполягають. Присвятіть ці два тижні собі та внутрішньому спокою. Відпочивайте, гуляйте на природі, проводьте час із близькими. Будьте уважними до свого здоров'я та самопочуття. Схема зрозуміла? А тепер конкретніше. Стрільці, більше спілкуйтесь, оскільки у цей період вас спіткатиме поява нових можливостей. Утім, лише якщо ви будете знайомитися із новими людьми. А енергії коридору затемнень допоможуть вам у досягненні поставленої мети. Тому дійте сміливо, але не ризикуйте. Для представників риб – час неризикованих змін у фінансовому секторі. Якщо протягом двох тижнів ви зміните свій підхід до матеріальних благ, до кінця коридору затемнень з'являться нові професійні можливості. Тельці, вам варто звернути увагу на свої звички та ставлення до здоров'я. Саме час відпустити ті звички, які більше не приносять користі. І як тільки ви позбудетесь зайвого – без ризиків для гаманця, у вас з'явиться енергія для нових відкриттів. Терези, ставте свої потреби у пріоритет. Інакше ризикуєте залишитися у стосунках із тими, хто вам давно не потрібен. А ризикувати нам астрологи, нагадаю, забороняють. Овни, спрямуйте вашу енергію на самопізнання. Коридор затемнень, як би це дивно не звучало, пролє світло на ті обставини, які заважають вам у духовному та фінансовому зростанні. Добряче обдумайте значення цих обставин. Чи справді ви щасливі з цими людьми? І чи приносить вам задоволення ваша робота? Козероги. Березень для вас стане часом зосередження на кар'єрі та професійних амбіціях. Ваша здатність до планування та організації принесе позитивні результати у роботі. Важливо не ігнорувати особисте життя, тож знайдіть час для вашої родини та друзів. Водолеї. Ваша креативність буде на піку, тому не бійтеся експериментувати та втілювати життя у найсміливіші проекти. У цей період важливо бути відкритим до змін та нових можливостей, бо вони можуть суттєво вплинути на ваше майбутнє. Близнюки. У цьому коридорі ви знайдете багато нових контактів, тому ваша соціальна активність сильно зросте. А це може відкрити двері і у професійній сфері також. Але будьте обережні з інформацією, якою ви ділитесь, а ще обережнішими із особистими стосунками. Леви відчують прилив сил для реалізації нових проєктів. Не бійтесь експериментувати та пробувати нове. А у особистому житті буде романтика. Тож можуть виникнути нові відносини або спалахнути наново уже існуючі. Діви, ваша здатність детально аналізувати усе навколо стане вашим ключиком до нових можливостей. Знаходьте більше часу для себе, приділяйте увагу здоров'ю та благополуччю, відпочивайте достатньо та відновлюйте сили. Тоді вам вдасться розгледіти нові сфери для фінансових інвестицій, і вони згодом принесуть хороший прибуток,
але згодом. А зараз не ризикуйте. Отакий от прогноз. Тепер ви в курсі. Але це ще не все. Давайте назад до екранів та гостріть вушки. Ситуацію з коридором затемнень ускладнить ще одне явище – ретроградний Меркурій. Період ретроградного Меркурія розпочнеться з 1 квітня і закінчиться 25-го. Тому перший тиждень цього місяця буде дуже небезпечним періодом. І ми обов'язково вам про це розкажемо. Тож підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити поради саме для вас. І обов'язково пишіть у коментарях. А у вас зазвичай збуваються гороскопи?